Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися в закриту групу Viber. Для цього мені треба написати. До вашої уваги порівняння одних з найкращих плиткорізів в світі. Це плиткорізи новий, зовсім новий 2022 року випуску плиткоріз Sigma Next на довжину різу 95 см. І традиційний, дуже довго він випускається, плиткоріз на довжину 90 см з половиною, це Sigma Max. Sigma, скажімо так, завжди вона славилась тим, що вона була проста, надійна, довговічна і, в принципі, заслужено любили її всі плиточники. Зараз Sigma, як на мене, хоч вони і схожі, але вона пішла зовсім по іному шляху. Зараз я буду порівнювати кусочками частини, щоб ви зрозуміли, який це шлях. Ну, почнемо навіть не з основи. Основа у Sigma Next стала на 1 см ширша. Хоч вона зовсім однакова, але якщо ви поміряєте, вона тут буде на 1 см ширша. На хвостовику вона стала вже на 3 см ширша, ніж традиційна. Звісно, це допомагає краще, щоб плитка не перевалювалась. Ну, це, скажімо так, незначна така зміна. Лапки у них не змінилися, навіть не форма, нічого. Лапка, на жаль, не додалася. Чомусь вони вирішили, що тільки одної лапки вистачить. Тому, якщо треба вам іншу лапку, щоб не перевалювала з іншої сторони, треба докупати. Прижимні площадки. Прижимні площадки, вони на пружинах, вони такі самі, в принципі, по формі і залишились, але оці отвори, вони прибрані. Бачите, тут така сплошна площадочка без отворів. Ну, це, скажімо так, як на мене, більш косметичні зміни. Саме головна зміна – це розлам, тобто це каретка з розламувачем. Вона зовсім, ідея зовсім інакша. Якщо раніше у Sigma була проста ручка, яка ковзала при допомогі тертя, тут було по бокам, знизу і зверху стояли підшипники, то тепер ця ручка ковзає на 3 роликів. На 3 роликів, які стоять посередині. Оці ролики, кожен ролик стоїть на 2 підшипниках. Тому там всередині доволі складна, скажімо так, конструкція. Крім того, 1-2 знизу ролика, 1 зверху. Нижній 1 з роликів, він ще й підпирається пружиною, щоб ви працювали довгий час і не лазили туди, і не дивилися. Вона не передбачає обслуговування, щоб туди лазили. Це і добре, і погано. Якщо раніше, ну я дуже коротко розповім, я не знаю, чому це добре, чому погано. Якщо раніше, в принципі, тут нема чому ламатися в цій ручці, тому ламали і нажаттям, і ударом, мікроударом. Тепер же, в зв'язку з тим, що там доволі складна процедура, я не знаю, чи можна бити по цій ручці. Досвід покаже, чи будуть ламатися ті ролики з підшипниками, чи вони будуть довгий час служити. Як плюс, ковзання стало м'якіше, вона рівномірно працює. І, звісно, це плюс. У Sigma, якщо вона вичищена, старої Max, якщо вона чиста, так само плавне, дуже якісне ковзання. Але у Sigma є ось невеличкий такий люфт, пів міліметра. Тут люфтів взагалі немає, тому що ці ролики, вони випуклі, вони, бачите, тут шина, вона така скруглена. І ці ролики її облягають, і тут немає взагалі ніякого люфта. Як на мене, це плюс. Що ще стало в ручці інакше? Якщо ви подивитесь, ось тут, коли ви ріжете,
ось тут стоять пружини. Якщо складна плитка, вони піджимаються і дають можливість якісь впадини різати. У попередньої Сігми таке саме рішення, але виконано не так. У попередньої Сігми, бачите, набагато менше лапка розламувача, вона значно менша, на 2 см. В нової Сігми є спеціальний рычажок, щоб ви зручніше було відкидувати. Як на мене, це більше косметичні зміни. В нової Сігми є фіксація на висоті. В старої тут дуже проста ручка, немає тут ніяких... В обох вони, коли ви відрізали, коли ви піднімаєтесь, розламувач відкидається. Так само і в старої. Що ще хотів сказати? Якщо ви тут величезні зміни в тому, що тут же йде різ від лінійки до хвостовика. І тут йде різ від лінійки до хвостовика. Але в попередньому Максі більшість плиточників перевертала ручку, тому що їм зручніше різати від хвостовика до лінійки. Я так розумію, і тут можна перевернути ручку, щоб різати від хвостовика до лінійки. Але тут є величезний один мінус у інженерів Сігми. Якщо ви подивитесь, коли ви повністю... Чому цей мінус виник? Ця ручка Макс, вона може підніматися і опускатися, лінійка, за допомогою ось оцих гвинтиків. В залежності від товщини плитки ви регулюєте, на яку висоту поставити цю лінійку. І вона вам, як би вона не хотіла, якщо ви побачите, вона не дістає, подивіться, вона не дістає лінійку і ви не можете її пошкодити. В новій Сігми позбавлена можливості регулювання по висоті. Тому ручку вони зробили, що, скажімо так, що вона опускається практично на ребро розламу. Подивіться, будь ласка, вона прямо лягає на ребро розламу. Звісно, вона далі не йде, вона тільки може фарбу пошкодити, цей ролик. Але якщо ви подивитесь, вона лягає і може розрізати цю лінійку. Повністю може розрізати цю лінійку. Тому, коли ви працюєте від лінійки туди, назад, підрізання у вас дуже треба акуратно виконувати, щоб не розрізати цю лінійку. Якщо ж ви перевернете цю ручку, можна її перевернути, то ви не зможете працювати, щоб не розрізати цю лінійку навпіл. Тому я впевнений, що плиточники вже не будуть перевертати цю лінійку. Крім того, тут є фіксація на висоті, вона, можливо, зручна для когось. Але тут є такий нюанс. Якщо в Сігми ось оця висота, вона для розламу, можна було її розламувати, якщо дуже делікатно щось треба ламати, плиточники брали і ось так ламали. Тут же ручка настільки високо піднімається, особливо коли товстий матеріал, що ви не зможете її працювати, як в старій Сігмі. Ну, як на мене, це щось непродумане. Можливо, воно буде ще мінятися, можливо, вони будуть ще щось модифікувати. Ну, я закінчу з ручками. От здавалось би, що ця ручка традиційна Макс, вона має люфт і давала якісь викривлення. Але на практиці зовсім це не так. Вона ідеально прямо ріже, якщо є досвід. І ви зараз побачите, як працюють обидва плиткоріза і як вони відрізняються по різу. Хочу ще зазначити до ручки, що вона хоч і має яке тертя зліва-справа, але це дуже довговічний був інструмент. Він служив довгі-довгі роки. Крім того, величезні зміни по різцям. Тут стоїть різець на підшипники 19 мм старої версії Max. Можна було застосовувати, міняти дуже просто
дуже просто, тут міняються різці. Тут вона відкидується, тут буквально за 1 хвилину можна зняти цю ручку з різцем і поставити або звичайну для тонкової з 12 мм різцем, або універсальний клік-лок з 15 мм різцем. В залежності, у всіх вони різні різці, у всіх різні кути заточки різців. І тому вони, скажімо так, можна їх перебирати і для якоїсь визначеної плитки, скажімо так, вибирати той, який найкраще працює. Традиційно, самий простий різець працює дуже гарно про тоненьку гладку плитку, максимальний 19-мм працює по шероховатій або структурній плитці. Тому тут дуже було зручно міняти ручки і продовжувати роботу. У новому передбачено тільки 2 ручки. Перша – це Nex, яка працює з 16-мм різцем на роліках. Тут, якщо подивитися, там стоять не підшипники, там ігольчаті підшипники стоять всередині, вони відкриті. Якщо тут стоїть 19-мм підшипник з манжетами, традиційний закритий підшипник, тут відкриті ігольчаті підшипники, всередині стоять ролика 16-мм. Дивне для мене рішення. Хоча вони і зробили по бокам, якщо ви побачите, вони поставили спеціально з роликом, продаються такі пластини, які не дозволяють стирати основну рукоятку. Як на мене, це дивне рішення. Тому, коли ви ріжете, бруд буде попадати в ці ігольчаті підшипники, і їх треба буде час від часу знімати, я не знаю, змащувати. Я навіть не знаю, що там з ними робити, і як воно буде працювати, але це досвід покаже. Слідуюча, існує точно така ручка, але з 12-мм різцом. Це вже яке призначення для тонкої плитки. І, до речі, ці ручки можуть підходити до всіх плиткорізів. Якщо раніше, подивіться, будь ласка, тут стояла товщина, і ці ручки, наприклад, до кожної шини окремі ручки треба докупляти, то зараз всі ручки, вони підходять до всіх типів плиткорізів. Якщо у вас є 127-й, вони підійдуть і на 127-й. Якщо буде 156-й, підійдуть на 156-й, якщо буде менший, підійдуть на менший. Як на мене, якщо у вас багато плиткорізів, це досить пристойне рішення. Слідуюче питання. Я вже казав, що тут ручка не регулюється по висоті і шина не регулюється. Тут в цьому рішенні є плюси і мінуси. Якщо ручка, бачите, вона не зафіксована, ця шина по бокам. І коли ви її хилитаєте, вона має невеличкий люфт. В зв'язку з тим, що в новому плиткорізі ця ручка зафіксована болтами жорстко, оцей люфт, він набагато менше. Попробуйте її зрушити. Що про це говорить? Це говорить про те, що якщо цим плиткорізом могли якісно, дуже якісно працювати професіонали, які мають досвід, які мають набиту руку, яка чувствує напрям, то на новому Сігмі, і вони працювали з мікроударом, то на новій Сігмі, я впевнений, що можуть працювати навіть початківці. І їм буде дуже зручно працювати. Бо тут не треба ударів і не треба якогось досвіду для того, щоб різати. Ще один нюанс. В новій Next краще зроблено, коли ви ріжете, ви бачите, ось ви ріжете, стоїте, і ось у вас зір попадає. І ви бачите різець, де він ріже. Це деяким плиточникам дуже треба. А в Максі ця лапка, вона перекриває, і ви не бачите різець. Це такі, скажімо так, особливості. По складанню, по транспортуванню ви бачите, що лінійки, скажімо так, дуже зручно пристиковуються. Звісно, ще одна особливість, що
простіше брати Next. Ну, зручніше, тому що у нього таке воно овальне, закруглене. Але хочу зауважити, що Next на 1,5 кг важче, ніж Max. Так що вибір за вами, продовжуємо далі. Загострю увагу по лінійкам. Лінійки, вони повністю з виду однакові. Але структура їх зовсім інакша стала. Ви не поставите боковий упор з нового на старий, і так само боковий упор з старого ви не поставите в новий. Що змінилося? Саме головна зміна – це кріплення. І тут також, от ви побачите, ми зараз проводили батли між ними, різали цими плитками. Подивіться, якщо це в новому, вони зробили тут штир, на який надягається алюмінієвий, скажімо так, ось так одягається. І тут можливість попадання сюди бруду. Ось сюди може, при різці не може, а сюди буде попадати бруд і підклинювати оце місце. Задумка у них була така, це старий. Бачите, у них задумка була така, щоб в цей отвір не попадав в бруд. Але якщо лінійка вставлена, то туди бруд не попадає, він перекриває. А наоборот, сюди, як на мене, вона відкрита і сюди більше попадає. Ну, це моя особиста думка. Ну, це дивне таке рішення, і туди буде попадати, без бруду ніяк не обійтись. Але, як на мене, бачите, було б краще, якби сюди вони вставили якусь металеву втулку, яка б не стиралася з часом. Бо і тут втулки немає, тут алюміній входить в алюміній. Тут алюміній входить в метал. Ну, теоретично, скажімо, тут краще зроблено. Слідуюча зміна. Так само вона фіксується, швидке фіксування, воно однакове залишилось. Ексцентрика можна регулювати, налаштовувати, калібрувати. Але змінили вони боковий упор. Боковий упор, звісно, у нього, скажімо так, фіксація трохи краще стала, ширина стала більше, і коли ви його закручуєте, оцей розмір він впевненіше тримає. Ну, це тільки теоретично. Практично воно однаково працює. Але тепер вони зробили для чого цю ручку, можна з цієї сторони і з цієї закручувати. Можна підсовувати, щоб вам не мішало оцей болт, щоб не мішало різати. Коли ви виставили, вам треба дуже тоненьку якусь полосочку врізати. Ви виставили, і цей болт вам вже не мішає. Як на мене, подивіться, якщо вам треба якусь полосочку, наприклад, 2 см різати, то він мішає почати рух. Тому вони тут, в принципі, правильно зробили. Все решта, лінійка відкалібрована добре, лінійка ідеально пряма, але чомусь має іншу форму. Ну, такі дивні у них рішення. Я перевернув ці два плиткорізи, щоб ви побачили, що в принципі присутні зміни, зовсім інакше ліття. Оця планка, вона стала ширша. Тут, бачите, відстань менша. Він став більше. Тут, коли ви перевернули, це більше видно. Вставка металева, вона залишилась, як і в старому вона традиційно там є. На початку лінійки є металева вставка, коли ви ламаєте, щоб це ребро не поламати, бо воно алюміній. Тому там поставили металеву. І так само і тут зробили. Ножки в правильних місцях стоять, і посередині також ножки є. Немає в мене претензій до задньої частини. Ну і зовсім ще невеличкі такі нюанси, про які ви маєте знати. Ось тут є місце для того, щоб зберігати різці. Ну, як на мене, дивне рішення. Чому? Тому що ці різці, вони досить величезний ресурс мають. Макси працюють біля року, роблять декілька об'єктів.
І якщо б у вас тут було дуже багато ручок, або можна було міняти різці, то, звісно, можна, скажімо так, тут мати запасні різці різних розмірів. Але якщо є місце, то хай воно буде, і не викидати ж. Ось тут з'явилася така приспособа, я так розумію, що вони планують сюди поставити вибачте, ось сюди. Якщо ви подивитесь, тут написано лазер. Я думаю, що вони з часом випустять лазер і будуть, як в китайських шиджингах, буде обладнаний лазер. Ще зауважу деякі нюанси. Вони, тут, бачите, тут кріплення, воно закріплене на двох, надійно закріплено болтом і гайкою. На лапки прикручено на совість. Тут в лінійці прорізано, скажімо так, отвір. Я так розумію, коли виріжуть отвір, створюється температура і, бачите, дає ось такі, скажімо так, перегрівається метал і дає ось такі пошкодження. Ось такі пошкодження. Тому в зв'язку з цим, що перегрівається метал, в зв'язку з цим, що вона міцно тримається на лапках, треба тепер звертати увагу на рівність цієї шини. Повірте, якщо лапки неправильне ліття, вони повернуті або вліво, або вправо, її поведе. Якщо оце термічна реакція вигнула, її також поведе. В попередниках не було питань з прямолінійністю цієї лінійки. Тому, коли ви купляєте, звертайте увагу навіть на цю процедуру. Зараз ми подивимося, як вони фізично працюють, порівняємо їх в роботі і подивимося, чи стала нова Sigma Next краще, ніж Sigma Max. Порізали керамограніт навпіл, керамограніт 9 мм. І тепер будемо новою сігмою і старою кромсати. Починаємо з 5 см. Так, немає в мене претензій, ідеально. Ідеально. Як і структура, як і перпендикулярність, так і прямість. Так, тепер 3 см. Немає претензій. Та я взяв знизу за ленту маляю. Я ще 20. Так, ні, зараз 2 см. У тебе скільки? 2? Я думаю, що можна оцю двоєчку пополам чіпнути. Да, тому що оттуда 3 см. Ні, 1,5 см. просто така, Я вибачаюсь, 1,5 см. просто така плитка. Ну це нормальна, якісна плитка. Якщо вона нормально ламається, вона якісна. У мене алаплана була перекаляна. Ну, посередині чорного не видно. Я думаю, якщо ти чорно став, посередині, значить вона не видно. Півтора. Ну ідеально. Це така Якісний Сантиметр. керамограніт. Сантиметр. це якісний керамон. Немає претензій. Треба, щоб Італія порівнувалася з Китаєм. Більшість Китаю ріжеться краще Італії, між прочим. Тобто, Тому що Італія приходить сантиметр, новий Макс сантиметр не взяв. Ще раз пробуй. Ще раз пробуй. Взяв? ну, я просто поламав. Взяв. Я просто поламав. Ну, більше нема. Старий Макс взяв. Ну. А Next, зараз будемо пробувати. Будемо
дивитися, як то кажуть, правді в очі, не вся плитка так порізана. ще сантиметр, не зупиняй. Ми ще будемо пробувати різати складною плиткою. Так, Ми не будемо його мучити. стоп. Я вибачаюсь. Хвилиночку. Ви можете стати на цей плиткоріз, щоб спробувати сантиметр відрізати? Ну, Давайте його переведемо. можна пополам перерізати, щоб просто був рівний край. А від нього вже щось відрізати. Де там ролик? Ти ж то саме. А, що, поняв? Ну я ж перший раз цим станком, я ж повинен. Вася, не менше сантиметра. Я думаю, він не менше буде. Сімнадцять 4, 16 4. Не спіши, шустрий. Так, ломателя. Поспішно. Ломатель не достає. Просто ламатель не Так, достає. просто то не достає ломатель. А якщо поставить по 10 копійок? Скажуть, чого ви там смієтеся? Давайте без 10 копійок, хлопці. Я на виставці так сірі. От сірі, ось ламатель здорового куска маленького. Я взяв, поставив по 5 копійок, збільшилася ця лапа і на сірі одламалася саме. Я сказав, що воно сірі. Ну, скажімо так, мінімум, який можна, це 1,5 Ну, сантиметра. з цієї сторони, мабуть, вийшло 12 мм, а тут, тут десь 15. 12. Да, 12, а тут, напевно, 15, при тому, що був поряд ще один різ. Ну, Я воно- зрозумів. Ну, десятку він не взяв, глобально. Ломатель не можна зламатися. Тобто сама конструкція ламателя. Сама, ну, тут лапка ще більша, тут лапка менша, що ламає. А у ручки самі прості, там ще менша лапка. Нею саме краще різати самі короткі, самі вузенькі Ну, скажімо полоски. так, вони однаково працюють, але все ж таки тоншу полоску це старий Макс нам видав. Тобто ручки, звісно, можна ручки міняти, ручки, але ті малі ручки, вони для тоненького керамограніта, правильно? А товстий, складний вони не візьмуть, Не поламає. не поламають. Все, переходимо до слідуючої пари. Давайте ми зараз щось складніше візьмемо для цієї пари. Тобто щось таке, щоб їм було складно це зробити. Таке ж саме. Навіть не потрібно сильно давити для цієї іменно. Давайте відразу 1,5-2 сантиметри. Вася, 2 сантиметри. Я привик просто на цю сторону. Хазяїн барин. Так, що? Старий Макс впорався. Всередині не поламаєш, тільки по теж Так, поламав. поламав. Ну, Некс впорався. проблема поламати. 1,5 сантиметра обидва. Різати воно ріже, ламати можна ломателем. Саша, ми не дивимося на додаткові аксесуари. Ми ріжемо
те, що виробник нам дав. Це 1,5. Це 1,5, так? Да? 1,6. Ну, як на мене, ідеальні оба. Так, ну тебе по сантиметру. Так буде. Не спішіть, не спішіть, подивись. Це не борешся. Перевертаємо. І міняємося руками. Плитка, ну плитка м'яка дуже. А давай по сантиметру спробуємо все. По сантиметру міняємося руками. Так. Не спішіть, хлопці. Там треба зняти наклейки, бо не поріже взагалі. Зняв наклейку. Тут менше сантиметрів. А, на нарезанном краю просто. Ні. А там взагалі він Не лапка. доломи, отут він почав ломати. Конструкція лапки тут трошки не така. А як- не наоборот, то есть сначала начал ломать, а остается. В общем, я роблю висновки, що вони приблизно однаково працюють. Однаково. Що прямолінійність, що відлом найменшої плитки. Зараз яким будемо залишати далі працювати? Ну, з Ну, іншими порівняннями. Треба новий тестити. Новий Все-таки тестити. новий треба тестити. Ну, старий вже да, ми декілька знаємо. років у виробництві, якби Давай все. мы их выносим. Тепер підсумок. Найкращі плиточники, я рахую, що в нашій групі найкращі плиточники, порізали плитку цими двома плиткорізами. І я впевнено можу сказати, що цей плиткоріз Next, який вище, він не гірший, ніж Max. Але і не кращий, ніж Max. Досвід покаже, наскільки він надійний, наскільки він довго буде в користуванні у людей і чи не буде нарікань. Нарікання, які є, це саме головне, це що ось лінійку можна пошкодити. Тому цю частину треба якимось чином заклеїти, щоб у вас ви могли спокійно працювати, робити задню на початку підрізку і не боялися порізати лінійку. А так, запрошую звертатись до мене. Я надам консультації по любим плиткорізам, які офіційно постачаються в Україну. Ну і, звісно, і продам який плиткоріз який вам треба. Всего найкращего, будьте здоровы, слава Украине! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны.
Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.